СБУ продовжує викривати зрадників і колаборантів по всій Україні. Одне з головних завдань, яке перед своїми агентами ставлять спецслужби РФ, це збір даних про сили ЗСУ і тероборони. Завдяки цій інформації ворог зможе здійснювати прицільні ракетні удари, а його диверсійно-розвідувальні групи не потраплять до рук українських захисників. СБУ активно цьому протидіє і лише за останні дні маємо такі результати. У Миколаївській області українська спецслужба затримала мешканця Миколаєва, який надавав окупантам розвіддані про дислокацію підрозділів ЗСУ в області, їх озброєння, переміщення тощо. Він також коригував ракетні обстріли, робив фото та відеооб'єктів, після чого відбувались вильоти бойової авіації росіян для бомбардування наших військових і мирного населення. Після авіаударів зрадник мусив відзвітувати щодо кількості загиблих. Встановлено, що він безпосередньо контактував з представниками штабу військово-повітряних сил РФ, розташованому у Джанкої в Криму. У Донецькій області СБУ затримала ще трьох колаборантів. Один із них мешканець Великої Новосілки, завербований учасниками терористичного угруповання так званої ДНР. Після масштабного вторгнення він почав отримувати інструкції від кураторів. Їх цікавили позиції та кількість українських військ на території Волноваського регіону. Другий – Працював у керівництві служби охорони регіональної філії Укрзалізниці. Він передавав представнику окупаційної влади дані щодо пересування військової техніки. А також намагався інформувати ворога про укріплення міст і блокпостів, стан евакуації населення, про діяльність правоохоронних органів у регіоні та охорону об'єктів Укрзалізниці. Ще одного пособника окупантів СБУ затримала в часовому ярі. Він ставив помітки на картах про розташування блокпостів і місць дислокації українських військових, а скріншоти передавав бойовикам через месенджери. На Луганщині співробітники СБУ ліквідували діяльність агентурної мережі РФ. Її організатора та активних учасників затримано в Лисичанську. Мережа збирала та передавала російському куратору відомості про розташування ЗСУ, Нацгвардії а також Держприкордонслужби. Крім того, їх цікавили наслідки ворожих обстрілів, і цю інформацію передавали через спеціально створені телеграм-канали. У Запорізькій області спецпризначенці СБУ затримали жителя регіону, який коригував ворожу алтерею по позиціям ЗСУ. За завданням російської розвідки, він збирав інформацію щодо розташування військової техніки в регіоні. Наразі всіх агентів і колаборантів затримали. З ними проводиться відповідна робота. Покаранням за державну зраду є довічне позбавлення волі.